Сьогодні ж президент України вручив національну премію імені Тараса Шевченка. Державну нагороду за вагомий внесок у розвиток культури щорічно вручають з 1961 року. Комітет відзначає найкращі твори у галузі літератури, музики, образотворчого мистецтва, театру та кіно. Розмір премії щоразу визначають окремо. Цьогоріч дають по 260 тисяч гривень. Петро Порошенко особисто привітав лауреатів. Національні премії отримали поет Юрій Буряк за поетичну збірку «Немертве море», художник Микола Компанець за цикл ілюстрацій до творів Миколи Гоголя. Також відзначили книгу літературних спогадів та есеїв «Сполохи» письменника Костянтина Москальця. За щире втілення образу Тараса Шевченка на сцені нагороду отримав актор театру Франка Петро Панчук. До речі, вистава «Всюди один. Свіча на вітру» з Петром Панчуком у головній ролі сьогодні ввечері у театрі Лесі Українки. Це спроба сучасного осмислення життя Кобзарям на основі аналізу його щоденника. Це людина, яка зберегла гідність в тяжких обставинах. Оце основне для мене цей стержень. Зберегти гідність. Холодильник в мене є, а в одну кімнатну квартиру, в якій я проживаю, я її не розширю на ці гроші. Просто якусь частину дам на церкву, в село, і дам, хочу зробити в селі в Лобачівці, де я народився, таку кімнату ігор для дітей, щоб вони не шлялися по барах. Не дивно, що під час Революції Гідності теж постало шевченківське слово – «бориться і поборете». Хай нам Бог помагає. Лунала в ті часи над Майданом, і я думаю, що зараз актуальність цих шевченківських слів не пішла.